Незаконні звільнення та утиски, недостатній рівень забезпечення виробничої діяльності, нечемне, м'яко кажучи, ставлення до працівників – ось приблизний перелік претензій колективів підприємств Миколаївського морського порту до його нинішнього керівництва. Як свідчать медики та представники профспілок колективів Миколаївського порту, після приходу в червні цього року до керівництва порту нової команди атмосфера в колективі різко погіршилась. Особливо обурює їх досвід спілкування з очільниками так званого антикорупційного відділу порту, яким керує Володимир Пінькас, донедавна начальник Херсонського обласного управління Державної пенітенціарної служби. Чим повинна займатися антикорупційна група створена? Ну, вона абсолютно не тим займається. Вона займається тим, що переслідує людей, вона людей допитує, вона шантажує, вона принижує людські їх достоїнства. Це те, що ми пережили. Іде повальне звільнення спеціалістів, іде повальне звільнення людей, які пропрацювали на підприємстві десятки років. Останньою краплею, що змусила колектив медцентру бити на сполох, стали звинувачення в корупції на адресу головного лікаря Ірини Матвієвої. А минулої п'ятниці, коли вона перебувала на судовому засіданні у зв'язку з таким звинуваченням, до медичного центру завітали портові борці з корупцією та взялися обробляти працівників закладу. Зачіпкою стало повідомлення про те, що в колективі збирали кошти на придбання гігієнічних засобів. До речі, суд тієї п'ятниці визнав, що головлікар медцентру не може бути суб'єктом корупційних дій, оскільки не розпоряджається бюджетними коштами. Логічно припустити, що основною метою таких дій керівництва порту є бажання замінити функціонерів в усіх підрозділах на своїх, так би мовити, людей. Адже в керівних ланках порту практично не залишилося тих, хто були на цих посадах ще півроку тому. У цих пришельців варягів ціль одна – розвалити наш філіал. Ведь на тому ж совещанні міністра заявили, що у нас очень большой рост грузооборота. У нас многомиллионные доходы и чистая прибыль. И вместе с тем премии выдаются копейками. Подняли зарплату в мае на 5,5%. Это вообще где-то слышно. В Одесском порту на 37% подняли зарплату. До речі, одним з проявів дивної кадрової політики Міністерства інфраструктури є досі невиконане рішення суду, прийняте ще в червні цього року. У нас з вами є на сьогоднішній день легітимний начальник філії. У нас є рішення суду, по якому Іванюк встановлен в должності. І давайте, мабуть, пригласимо до нас сюди міністра і спросимо, чому до сих пор він таки не встановлен в должності. Участь в зборах брали і ті портовики, котрі сьогодні захищають нашу країну зі зброєю в руках, ті, хто пройшли АТО. Ті, чию техніку портовики ремонтували від початку бойових дій, і ті, кого нинішнє керівництво порту ігнорує. З 2014 року більше 50 днів техніки встановили. Безплатно, вихідні дні після роботи. І цих людей, мотористів, спеціалістів екстра-класу, їх зараз за те, що вони підійшли до техніки, заставляють писати об'яснительне. Їх не пускають, дають по рукам. Цих людей притісняють. Особливо гостро звучать запитання портовиків, учасників АТО. Вони цікавляться, навіщо гинуть наші хлопці на Сході, якщо тут, в мирному Миколаєві, знущаються з їх рідних та колег, а порт намагаються знищити. Відповісти на порушені питання керівники морпорту намагались в середу 26 жовтня, влаштувавши брифінг. Попередньої інформації про це не було, тому журналістів зібралося небагато. Нагадаємо, нова команда увійшла до порту влітку цього року. Остання капля була тоді, коли нас обвинили в сепаратизмі, якихось там російських шпіонах, засланцях і так далі. В тому, що ми, в принципі, не допомагаємо волонтерам, а наоборот, всім учасникам в АТО только мешаем, не пускаем. В средствах массовой информации поступила такая информация о том, что 79-я бригада во главе с проф спилками, с рабочими порта планирует там проводить митинги и все остальное на территории порта. Я заверяю сразу, что личный состав 79-й бригады в данных мероприятиях участвовать не будет, потому что вооруженные силы Украины – это вооруженные силы, и мы вне политики. Наша задача – защищать нашу страну. Руководство порта, соответственно, нам помогает
в решении этих вопросов, которые возложены на нас. Брифінг тривав майже 2 години і більшою мірою складався з інформації керівників порту про виявлені порушення попередніх очільників та діючих працівників, в тому числі головного лікаря медичного центру. Водночас у журналістів було чимало запитань, на якій підставі в порту створений антикорупційний орган, де перебуває і чим займається призначений начальником порту Олександр Дем'яненко, чи правда, що портовикам-миколаївцям скорочують зарплату, а натомість приймають на роботу варягів з Херсону без профільної освіти. Які стосунки у нового керівництва з профспілками? Ці ж запитання звучали у п'ятницю на зустрічі представників колективів порту з головою Миколаївської облдержадміністрації Олексієм Савченком та народним депутатом, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань транспорту Борисом Козирем. Особливо прикро портовикам, що нинішня криза настала після численних здобутків колективу. За останні кілька років ми всі вместе, у вас на глазах, з участием многим присутствующих здесь, мы в порт привлекли практически полмиллиарда долларов США прямых инвестиций. У вас на глазах, с вашим участием, я день и ночь ночевал, многие могут это подтвердить, мы построили несколько мощных терминалов. Зустріч була дуже емоційна. Про зловживання керівників порту говорили свідки. Кожен склад тендерного комітету володіє інформацією і документами, якими не володіє жоден з тут присутніх. Саме тому я зобов'язаний від імені всіх портовиків тут заявляти, да, до нас зайшла бригада. І це не обмовка, і це не образа. Саме так вони себе позиціонують. Єдиним представником керівної команди, про яку говорили багато неприємного портовики, в залі був Сергій Єременко. Віддавався, так би мовити, за всіх. Дмитро Миколаївич, а вам от не стидно? Вам стыдно? Вот скажите, что вам стыдно? Вам стыдно, что люди так говорят про руководство? Провожу команду. А что касается другого начальства, ну я буду говорить, наверное, за Казанаку, Дмитро Николаевич. Наверное, я думаю, что мы с ним встретимся в комитете Верховной Рады. Олексій Савченко попросив надати йому документи з показниками роботи порту минулого року і тепер – фінансову звітність. Наголосив, що чекає на конкретні факти контрабанди, якщо такі комусь відомі. Усіх, хто постраждав від нинішнього керівництва порту, просить викласти ці факти на папері. Я почув, дякую, що запросили, але я хочу, знаєте, щоб наша з вами співбесіда ще мала одну мету. Я вас вітаю зі святом, сьогодні дійсно велике свято, і коли треба перемагати, то це до нас. Коли треба боротися, то це теж до нас. Коли треба відстоювати, то це теж до нас. Тому, друзі, я вас вітаю і наголошую, що ми вільні, бо ми перемогли. Не такого масштабного, як слід, але певного розголосу ситуація, в якій опинився завод «Океан», набуває. Днями про своє занепокоєння з цього приводу заявив народний депутат України Денис Силантьєв. Хочу вас проінформувати про чергову аферу, пов'язану із суднобудівною галуззю, яка призвела до збитків для держави в сотні мільйонів гривень. Про що йдеться мова? Із звернень громадян, із повідомлень у ЗМІ та з інших джерел мені та іншим депутатам міжфракційного депутатського об'єднання «Сприяння розвитку водного транспорту України» стало відомо про події, що розгорнулися останнім часом навколо Миколаївського суднобудівного заводу «Океан», який зараз фактично передано на розграбування представникам Російської Федерації, з якою наша країна знаходиться у стані війни. На моє глибоке переконання, все те, що відбувається сьогодні з миколаївським підприємством, може свідчити про реалізацію одного з сценаріїв гібридної війни проти України, тепер вже на економічному ґрунті. 9 вересня славнозвісний Печерський суд міста Києва, ігноруючи норми матеріального та процесуального права, за позовом Генеральної прокуратури України накладає арешт на все майно заводу і, увага, передає його на відповідальне зберігання такому собі пану Леоніду Шуміло. Він відомий тим, що вже очолював підприємство, будучи повністю залежним від російських акціонерів заводу-менеджером. Росіяни набули контроль над цим стратегічним підприємством шляхом низки сумнівних з точки зору закону оборудок та довели його до банкрутства.
На моє глибоке переконання, це було зроблено свідомо. Основним бенефіціаром заводу став і є до сих пір особистий приятель президента Російської Федерації Путіна Ігор Юсупов. Рішення Печерського суду Києва було оскаржене в апеляційній інстанції, але представники державного звинувачення чомусь ігнорують засідання суду з приводу їх дій. 12 жовтня мало відбутися судове засідання, яке повинно було відмінити ганебну та незаконну передачу майна заводу представникам країни-агресора. Але представники Генеральної прокуратури не з'явилися на засідання. Крім того, до реалізації цієї злочинної схеми залучені також особи, що мають зв'язки з криміналітетом та попереднім злочинним режимом. В першу чергу маю на увазі пана Ігоря Ігнатова, що входить до пулу так званих «смотрящих» Юрія Іванющенка, в ЗМІ більш відомий як Юра Єнакіївський. Як відомо, Іванющенка наразі переховується від українських правоохоронних органів у Москві, а тому природно залучений спецслужбами Росії до цієї операції. Саме пан Ігнатов, діючи у змові з менеджером Юсупова через своїх поплічників, і все це задокументовано, ініціював звернення до Генеральної прокуратури, після чого було протиправно арештовано майно заводу. Комітет кредиторів заводу «Океан» 19 серпня цього року прийняв рішення про збереження цілісного майнового комплексу заводу та профілю його діяльності та затвердив процедуру прозорого продажу верфі. Як ми вже неодноразово розповідали, лише своїм працівникам підприємство заборгувало понад 90 мільйонів гривень. Інші борги складають на порядок більшу суму. Внаслідок вищезгаданого судового рішення будь-які дії з майном заводу заборонені. Звертаємося з вимогою до правоохоронних органів припинити підігравати державі-агресору та вжити усіх заходів для захисту законних інтересів держави та її громадян від протиправних посягань. Ми вже відправили відповідні звернення до глави Служби безпеки України, прокуратури України та НАБУ і сподіваємося на їх адекватну реакцію. Також я хочу сказати, що депутати міжфракційного депутатського об'єднання «Сприяння розвитку водного транспорту України» будуть і надалі слідкувати та боротися з преступними діями, які будуть направлені на знищення суднобудівної та портової галузі України. І буквально за кілька днів по тому народний депутат вирішив особисто познайомитись з діяльністю або бездіяльністю заводу «Океан». Денис Силантьєв зробив це під час офіційного візиту на Миколаївщину. Певний час він не міг потрапити на територію підприємства. Посвідчення народного депутата на охоронців не справило враження. Пізніше таки потрапив всередину, поспілкувавшись з представниками керівництва ТОВ «Океан Судноремонт». Нагадаємо, саме цій структурі Печерський райсуд Києва передав майно заводу на відповідальне зберігання. Подробиці цього візиту в розвитку, а також коментарі деяких основних фігурантів у наступному випуску «Ділового вісника» рівно за тиждень.